Телеканал КРТ представляє. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі. З вами програма ТБУ «Топ-блогери України» і я, її ведучий Тарік Назалежко. Сьогодні у нас в гостях буде кандидат філософських наук Олександра Решмеділова. Олександра, вітаю тебе у нас в студії. Між нами така дистанція зараз, але ну, дякуємо скайпу і людині, яка вигадала цей скайп. Ми можемо зараз з тобою розмовляти. Я так само дуже рада бачити тебе. Вітаю. Давай поговоримо сьогодні про таке. Минув рік, як ми обрали Володимира Олександровича Зеленського на посаду президента України. І хочеться підвести якісь такі підсумки маленькі, і хочеться знайти позитиву. От я знов тебе трохи підставляю, тому що я буду з тобою розмовляти на серйозні теми, але вимагаю якийсь позитив все ж від всього цього, що відбувається. Я буду намагатися бути і серйозною, і по можливості дотепною, якщо вдасться. А якщо підводити певний риску або певні підсумки по, скажімо, про цьому року, який пройшов, комусь видається, що це всього рік пройшов, а хтось каже, що вже цілий рік пройшов. Да. Оце саме так, я перепрошую, що я перебиваю. От хтось каже, що рік, ну цей період, один рік це замалий період для того, щоб зробити щось добре. Але як ми розуміємо, його достатньо, щоб зробити щось погане. От, ну, якось або так... або не виправити щось погане. Я б навіть так сказала. Не так навіть більше створити, хоча і цього достатньо. Я більше сказала не виправити помилки або западню, в якій умовно опинився під час дебатів Петро Олексійович Порошенко, і що, в принципі, стало причиною перемоги Зеленського. Якщо дозволиш, я нагадаю ключові тези, з якими безпосередньо на виборах отримав перемогу Зеленський, і безпосередньо які аргументи він використовував під час дебатів. Гучне гасло «Весна прийде, саджати будемо», воно вперлося в стіну непорозуміння за вертикаллю правоохоронної системи і судової системи. Можна додати навіть антикорупційну вертикалю. Ці всі три вертикалі не працюють і створили певну таку не просто уявну стіну, а вони такий серйозний паркан, через який перестрибнути не вдається. Незважаючи на те, що Зеленський вже другого генерального прокурора поставив, і це його хлопці і дівчата, і ми і бачимо, що прем'єр-міністра поставив навіть. Що ні Рябошапка, ні новий прокурор пані Венедіктова не дають впевненості, що будуть зрушення з тими гучними справами, якими так дорікав Зеленський Порошенкові, що чому знайшли людину, яка підпалила там магазин «Рошен» за лічені години, а знайти вбивць там Шеремета або інші резонансні вбивства, які посеред білого дня або там в інший час відбувалися як в столиці, так і в інших містах України, не вдається. Але і Зеленському цього зробити не вдається. Загалом, ось ця теза «я не ваш опонент, я ваш вирок» так само впирається в те, чи буде притягнено до відповідальності. А може це звернення до українців було, а не до пана Порошенка? Ну так, дотепне зауваження. Давай подивимося, як буде проходити другий рік президентства Зеленського. Я думаю, що там ми зможемо більше зробити в цьому напрямку серйозних таких вже підсумків. Якщо далі рухатися, то Зеленський знаходиться в серйозній колії, в яку загнав його, до того був загнаний Порошенко самостійно. Це така колія симпатиків правоцентристських, а іноді навіть праворадикальних сил, з якими в більшій мірі загравав Порошенко для того, щоб знайти свою електоральну нішу. А Зеленський з ними заграє для того, щоб, можливо, не дратувати. Ось зараз багато проводить не тільки паралелі, що рік пройшов, але і дедлайни після зустрічі в Парижі. І комуніке, яке було підписано, вимагало певних кроків, умовно виконання домовленостей для того, щоб зустріч в нормандському форматі могла бути наступно. Крім того, що відбувся обмін, наприклад, в актив Зеленський міг покласти собі
наведення ладу серйозною такою міцною рукою і зачищення різних націоналістичних, праворадикальних організацій, які рухів, які все одно досить часто виставляють йому різні там червоні лінії, вимагаючи від нього багато чого зайвого, на моє переконання. Але ось бажання сильного такого порядку, так, наведення цього порядку сильною рукою, як, наприклад, пропонував Зеленському Андрій Портнов, для того, щоб навести цей лад раз і назавжди і перестати обертатися, оглядатися на цей постійний подразник. Але Зеленський цього зробити не хоче, і тому показувати переконливі якісь зрушення на шляху досягнення домовленостей в нормандському форматі зараз важко. Ми знаємо, що має бути зустріч в тристоронній контактній групі, але поки в актив, крім останнього обміну, ось цього свіжого, по виконанню домовленостей, законодавча база не готова. І незрозуміло, куди вона буде готова. З іншої сторони, інші кроки по питанням режиму тиші, пропускних пунктів, моніторингу, ну багато чого важко знайти, тому що якщо ми подивимося навіть ті кроки, які перелічує за цей рік Зеленський як свої перемоги, то є там частина, яку він відносить до поліпшень на Донбасі, але це відкриття мосту. І на цьому, насправді, в більшій мірі усі його мирні ініціативи, якщо подивитися за рік реальної роботи, не вдалося. Тому ось це протиставлення Зеленський як президент миру і Порошенко як його, скажімо, візаві і опонент тут не спрацює, тому що в більшій мірі Зеленський загнаний в ту саму колію, в якій знаходився і Порошенко. А все ж, якщо ми так пригадаємо, от я просто, поки ти розповідав ці цікаві факти, я намагався згадати щось позитивне, і це було пов'язано з нашими депутатами. Тобто була знята недоторканність депутатська. Як це вплинуло на наших слуг народу? В принципі, вони на початку, ми всі пам'ятаємо, були таким єдиним целом, які працювали дуже спрямовано, дуже швидко. І всім здавалося, що зараз за декілька місяців ми вирішимо всі питання. Але зараз ми спостерігаємо за тим, що, наприклад, пан Дубінський і Бужанський трохи відриваються від колективу. І навіть до загального чату вони вже не мають можливості, скажімо так, зі своїми колегами переписуватися. Да, це більшість, зелена більшість, вона розпадається. Чого слід очікувати нам? Буде, ми пам'ятаємо, що коли відбулося голосування про землю, об'єдналося трошечки пан Зеленський з паном Порошенко для того, щоб прийняти все ж цей закон. Це була разова акція. А може так статися, що ми побачимо нову коаліцію між цими? Слушай, так багато з різних запитань, давай будемо відповідати і жартувати одночасно. Коли ми говоримо про зняття недоторканності, хотіла запитати, а чи змогли зараз доторкатися до народних депутатів інші люди? Чи можуть вони, як вони можуть торкатися один одного, якісь там бійки, сварки, чвари, це ми постійно бачимо, іноді навіть самі себе можуть торкатися в сесійній залі, це дякуючи журналістам, ми так само знаємо. А з іншої сторони, на цьому, в принципі, закінчується, тому що цей інструментарій більше має піар-складову, так само, як і закон про імпічмент, яким так само хизується. Ми знаємо, що за процедурою здійснити в дійсності це вкрай важко. Питання недоторканності депутатів, воно перекладено повністю на плечі генерального прокурора, тому він зараз вирішує, хто хороший, хто поганий, на кого натиснути, кому дати більше свободи. Тому тут, насправді, це не так більше демократія. Мені здається, прокурор дуже така позитивна жіночка, вона поганих людей не бачить взагалі і каже, що все, в принципі, добре. Хоча, не дивлячись на те, що на початку вона казала, що є деякі питання у неї до пана Порошенка, до пана Стерненка, але вона розібралася в цих справах, і ми всі зрозуміли, що вона каже, в принципі, нічого поганого, достатньо нормальні, поважні люди. Ефективність пані Венедиктової, я думаю, що під питанням, якщо вона буде неефективною, її будуть знімати так само, як знімали Рябошапку.
Пам'ятаєш, навіть був такий жарт: зніміть шапку, знімемо рябошапку. Прийшла весна, знімаємо шапку. Ось знімали рябошапку. Я думаю, що якщо Венедіктова не зміцніє і не проявить себе ефективною, то вона буде так само певною мішенню для того, що всі слабкі місця будуть одразу помічені і інформаційно, і, скажімо, її робота так буде ускладнена. Тому тут в багатьох моментах треба дивитися, хто взагалі чорну роботу таку брудну робить, і позитивні кейси. Тому що вихвалятися, що умовно там скільки справ відкрито там на Порошенка, навіть оця остання з Ленінською кузнею, це все робить не прокуратура, це робиться іншими руками. Я вже, до речі, згадувала того ж самого Портнова. Ну, можна більшість кейсів по прокуратурі, які собі в актив кладуть, подивитися, хто їх насправді реалізовував. З іншої сторони, ти задавав питання про Дубінського з Бужанським. Так, ми бачимо, що і так званий антиколомойський закон, але насправді він більше антибанківський, ніж антиколомойський, він оголив багато проблем всередині фракції. Є питання з використанням такої технології, як різні постанови, які блокують рішення. Тобто все, що не подобається зараз монобільшості, вони вже перестали рухатися за логікою виключення зі своїх лав із фракції, бо вони розуміють, що так всі розбіжуться, бо на кожного є вже якийсь, ну, якщо не негатив, то певний скелет в шафі, який вже знайдений, ідентифікований, і можна дорікати багатьом певними слабкостями, і таким чином це може бути приводом для виключення. Такою логікою слуги вже не йдуть, бо можуть отримати взагалі пусті лави в своїй фракції, тому вони зараз, скоріш за все, будуть рухатися певним протистоянням з групами, ось Дубінський, Бужанський, і ще Смаглюк-Василевська. Ну, ще якісь додаткові можуть бути у них ситуативні якісь партнери. Але чому так відбувається, я думаю, що можна дізнатися безпосередньо з вуст пана Дубінського. Він добре це розкладає, пояснює, саме таку, знаєш, внутрішню кухню фракційну. Але вони насправді завжди там були не надто наближеними. Єдине, що хочу застерігти і президента Зеленського, і Корнієнка, і загалом фракцію «Слуг народу», поки умовно Дубінський допомагав і як певний рупор, як певна помітна фігура працював, принаймні хоч і з критикою, але разом з командою президента, це був серйозний для них, серйозна допомога. Якщо він буде повернеться до них іншою своєю стороною, я думаю, що і буде проявляти себе не просто в ролі критика, а в ролі опонента, і буде безпосередньо додавати, знаєш, хмизу в багаття, яке палає і так під владою, скажімо так, постійно, то вони наражають себе на так само дуже серйозну інформаційну небезпеку. По-перше, ну, давай розуміти, що і Дубінський, і Бужанський – це на фоні решти «Слуг народу» кваліфіковані кадри з певним своїм власним бекграундом, зі своїм фан-клубом, це не менш важливо. Я кажу не тільки про Телеграм, але й про YouTube, про телеканали. Вони добре впізнавані, медійні обличчя. До них можуть дослухатися, і їхнє слово може насправді оголити дуже багато, скажімо, проблем зсередини. Вони можуть пояснити, чому в багатьох моментах фракція є не монолітною, чому вона вимушена, ось ти запитував про ситуативний такий екзотичний союз з «Голосом» і «Європейською солідарністю». Я думаю, що на ці запитання так само є багато, можливо, навіть неприємних відповідей і для президента, і для «Слуг народу». Тобто все втаємниче не може стати на загал, скажімо, відкритим і прозорим саме через те, що є непорозуміння з цією групою депутатів. Зрозуміло. А тоді хотілося б перейти до теж такої дуже важливої персони. Це пан Шмигаль. Він зробив наступну заяву. Тобто ми знов повертаємося до нашого коронавірусу. Як би нам не хотілося б вже забути про це, але це така річ, про яку ми маємо говорити, маємо попереджати наше населення, як себе поводити. Але на даний момент пан Шмигаль сказав приблизно наступне, що від того, що ми перейшли в режим карантину, в
втратило роботу близько 400 тисяч людей. Це офіційно. А неофіційно – це близько 2 мільйонів українців. Це ми зараз вибираємо, як себе поводити. Щось між поганим і дуже поганим. Да? Тобто, як в Швеції, наприклад, був вибір завалити економіку або прийняти, скажімо так, карантин, притримуватись його. Ну, дивіться, насправді це ж питання не тільки тих даних, які надає нам прем'єр-міністр. Його прогнози, вони не втішні, але, на моє переконання, вони ще досить оптимістичні, тому що, наприклад, Європейська бізнес-асоціація, вона проводила своє опитування і дійшла висновку, що приблизно п'ята частина усього малого і мікробізнесу, це приблизно там 18-20%, планує закриватися повністю. Оці всі самозайняті особи, які знаходили в собі можливість виживати і знаходити якісь там кошти в країні, вони вимушені шукати альтернативних шляхів або перелаштовувати свій офлайн-бізнес на нові рейки або змішані, умовно, онлайн-офлайн або повністю онлайн. Так само, знаєш, як жартують, онлайн так само не резиновий, всі туди, хоча і помістяться, але треба ще й знайти свого покупця, свого клієнта. Ну, ти ж розумієш, що, наприклад, робити там, я не знаю, зачіску онлайн на відстані один одному, ну, вкрай важко, так? Тобто треба розуміти, як себе, ну, як себе реалізувати, як собі прилаштуватися, і безпосередньо, що всі ці люди масово вони пішли на умовну біржу, знаєш, по безробіттю, і питання, чи може держава їм щось корисне запропонувати, крім якихось найпростіших робот за дуже маленькі гроші, але щоб елементарно вони не були за межею, скажімо, бідності і виживання, ну, тобто убічей. Держава каже, що вона, в принципі, може допомагати, ну, мінімальна сума, яку можуть виділити, це 1000 гривень. Але, в принципі, виникає знов питання, звідки ці гроші брати. Але, в принципі, якщо у нас люди не зовсім дотримуються цього карантину, вони будуть сплачувати 17 тисяч. Може, судді вже зрозуміють, що треба з людей знімати ці 17 тисяч. І тоді можна розподілити між людьми, які потребують грошей. Ти жартуєш, в першу чергу, щоб навіть гроші якісь отримувати і розподіляти, їх потрібно спочатку державі отримати. Тобто це не тільки навіть по 17 тисяч знімати з людей. Елементарно питання в податках, які будуть сплачені або не будуть сплачені. Скоріше за все, не будуть сплачені вже з квітня місяця. Якщо березень ще такий, знаєш, перехідний, то квітневі надходження будуть вкрай малими. Ось я нагадувала про ту соціологію, статистику, яку зазначали, про 18%, так, що закриються, то там дуже цікаво, що 78%, тобто переважна більшість, майже стільки, скільки за Зеленського, так, проголосували, на 5%. Каже, що втратять 3/4 свого доходу. Тобто майже не те, що будуть збитковими, а вони будуть на межі взагалі, ну, раціонального виживання, і чи залишаться вони. Тобто якийсь тривалий час, вони розуміють, що буде дуже серйозні збитки і обмеження, але є, знаєш, надія, що умовно на звичні рейки можна буде ще повернутися. Але я так розумію, що і наша економіка українська, і світова, вона поділилася умовно до пандемії і після. І яким буде ось світ, умовно, після карантинний, ми поки з вами стверджувати не можемо, як він адаптується, як він швидко відновиться і чи відновиться, тому що дуже нестандартна ситуація, це не просто там чорний лебідь, який важко було прорахувати, це зміна наших звичок, причому не просто побутових звичок, це зміна наших звичок купівельних, це можуть бути зміни наших електоральних звичок. До речі, велике питання зараз, якщо ти помітив, багато країн, Україна в тому числі, але ми будемо стояти перед викликом виборчих процесів. Як проводити вибори?
Так само, бо зараз, ну, ти знаєш, дуже багато буде уваги до американських виборів, багато буде уваги до, ну, наприклад, на сусідів, в Білорусі будуть вибори, в ряді країн так само я є... Я сподіваюся, що Україна знов буде намагатися сказати своє слово і в Білорусі, і в Сполучених Штатах Америки, щоб потім отримати подяку від усіх. Ну, подивимось. Я тобі хочу сказати, що насправді тут буде велике питання, чи зможуть громадяни різних країн, я не кажу про ці окремі випадки, бо вибори проходять в багатьох країнах, голосувати дистанційно. Чи буде переобладнано там системи підрахунку, багато-багато. Я про це кажу, тому що насправді, коли ми переводимо там, наприклад, виховання і освіту в на, скажімо, на такі дистанційні відеорейки, так, багато бізнесу переходить в онлайн. Так само питання, а як держави зможуть швидко адаптуватися? Тому тут викликів не тільки економічних, але й дуже багато політичних. Подивись, наприклад, почали саміти проводити так само, як і ми з тобою в режимі відеоконференції. Тобто, насправді, ось та інтеграція офлайн-спілкування, різних там зустрічей, мітингів і всього іншого, воно відходить і будуть такі певні нові гібридні конфігурації. І можна сказати таким резюме, що ми не впізнаємо світ, в якому вийдемо після карантину. Він буде принципово іншим, хоча, якщо ти згадував вже Шмигаля, нагадаємо, що продовжили карантин все ж таки до середини травня, так, але в більш пом'якшеній формі, так, подивимося, чи буде це фінальна дата, бо, знаєш, ми так чуємо постійно, ці воно сповзають ці дати, і треба розуміти все ж таки, коли ми зможемо елементарно, знаєш, там не тільки песика свого вигулювати, але й дітей можна буде випустити на вулиці. Ну, в будь-якому випадку нам стане трошечки легше, сонце буде тепліше, і все буде гаразд. Я в цьому не впевнений, але сподіваюся. Олександре, дуже дякую за цю розмову. Дорогі друзі, ну а ми в рамках нашого громадського опитування продовжуємо цікавитись думками наших відомих блогерів. І давайте подивимось, що вони нам сьогодні скажуть. Топ-блогери України. Сегодня вся парахоботская, грантоедская, сарасяцкая помойка во главе с главным говноедом Сережей Лещенко вопит от радости. Вопит от радости, потому что Сережа Лещенко родил новость о том, что Пужанского и Дубинского исключили из партийного чата. Им очень хочется нас хоть откуда-то исключили. Из чата исключили. Ура, товарищи! Давайте срочно разгонять, справедливое возмездие настигло Дубинского и Пужанского. Два момента. Первое. Никто нас никуда не исключал. Я сегодня даже в партийном чате после этой новости написал, Сережа Лещенко опубликовал и скрин отправил к себе в телеграм-канал. А второе, я вам хочу рассказать о, собственно, подноготной вот этой вот всей мышиной возни, вот этих сарасят вонючих, да, которые уже знают, как нас избавиться. Потому что мы системно показываем, что это люди работают против Украины. За деньги других государств продают нашу родину. Принимают они антиконституционные законы, лишают граждан Украины возможности зарабатывать себе на хлеб, ходить на работу и смотреть в будущее. Надо, короче, откровенно. Мы с ними боремся, они хоть как-то, ну хоть из чата их исключили. Да, вот маленькая победа сегодня была. Значит, инспирирована эта победа была публикацией моего героя последнего времени Никиты Потураева, который сначала в нашем партийном чате начал вести виртуальную борьбу с телеграм-каналом «Темный рыцарь». Что-то ему там не понравилось. И он, значит, ну, там такая виртуальная полемика, он к нему обращается, к этому темному рыцарю, там, что-то там. Они, значит, пописал он себя с часу до двух ночи это обычно пишет. Ну, такое, знаете, слегка, я так, если бы буханул, я понял, да, а если трезвому тяжело. Ну, ему кто-то там пару замечаний сделал, он обиделся, побежал в другой чат, у нас есть еще чат пресс-службы, ну, нам работать некуда, у нас все в чатах происходит. Побежал в чат пресс-службы, и там написал, что надо Дубинского и Бужанского исключать из фракции, а вообще исключать из партийных чатов, и вообще он нас найдет и кончит, и никто, даже Бенина охрана не поможет. Ну, не знаю, что там может найти и кончить, может, у него в холодильнике что-то там осталось еще недоконченное. Вот, ну, в общем, он тут написал публикацию в пресс-службе, чатовском, в чате пресс-службы. А кто-то ее сфоткал из добрых людей, потому что там есть разумные люди в пресс-службе партии «Слуга народа», хотя, ну, читая наши месседжи, иногда так не кажется. Но есть. В общем, прислали каким-то анонимным телеграм-каналам, они опубликовали, он обиделся, решил, что это опять мы на него ведем атаку. Мы атакуем Потураева.
заниматься. Ну да ладно. Значит, но эта просто же история стала основой для того, чтобы нас обвинили, друзья. Знаете в чем? Меня, Бужанского, даже Толика Ширия, который этот бредовый пост взял в основу своего видео, обвинили в согласованной работе на Кремль. Я прям, блядь, чувствую, сука, 16-й год, Петр Алексеевич пьяный в этой фуражке на бикрень, агенты Кремля, идут, Путин на... Одно и то же все. Ну, в общем, мы работаем на Кремль, потому что перепостили пряный бред Никиты Потураева у себя в телеграм-каналах, и Толик по этому поводу сделал видео. Я даже вижу, честно говоря, название следующей публикации Сережи Лещенко в этой связи. Кремль против Потураева. Битва титанов. Ну, это, в общем-то, была просто иллюстрация для вашего понимания, что на самом деле происходит внутри фракции «Слуг народа». Вот такая вот мышиная возня. Мы обсуждаем телеграм-каналы, пост каких-то пьяных чуваков, сделанные в 2 часа ночи. Ну, в общем, все, кроме того, чем должны заниматься на самом деле. Соблюдением конституционных прав граждан, снижением коммунальных тарифов, снижением налоговой нагрузки, обеспечением людей и медиков средствами защиты индивидуальной, улучшением финансирования медицины. Все это Потураев против Кремля. Ну, вот вы понимаете уровень, как бы, да, масштаб? Масштаб, как бы, так сказать, зауряд интеллектуалов в рамках вселенной. Это история про то, что мы делаем, вместо того, чтобы делать то, что нужно. По поводу того, что нужно. Я вам расскажу, вы же знаете, я вам уже рассказывал о том, что Денис Ринатович, вот, тем временем, пока происходит возня, и вот эти вот говноеды типа Лещенко запудривают вам мозги какой-то истории про Кремль, используя методичку своего предыдущего босса в лице Петра Порошенко, а у нас же назначено Денис Ринатовичем Шмыгалем, министром энергетики, ИО министра, потому что там какая красивая была схема придумана, ее назначили на закрытом заседании Кабмина, первым замом, поручили выполнять обязанности министра, Ольгу Буславец. Ольга Буславец, человек, прямо не скрывающий того, что работает на Рината Ахметова, человек, который лоббирует его интересы в энергетике. И знаете, что, друзья, нас ждет? Та-да-да-дам-та-дам. Ну, пока мы там про партийные чаты, и вы вот в этой вот говне, в этом всем вынуждены вариться, потому что другую информацию вам не дают. А между тем, для того, чтобы Ринат Леонидович хорошо себя чувствовал, на фоне глобального падения цен на электроэнергию во всем мире, где в Украине сейчас самая дорогая электроэнергия в Европе для промышленных потребителей. Чтобы он себя хорошо чувствовал, мог продавать нам уголечек свой и зарабатывать на поместье на Лазурном побережье по 220 миллионов евро, его министр энергетики Ольга Буславец готовит к остановке атомной электростанции. Готовит к остановке их, потому что, ну это же легко, они же у нас старенькие, понимаете, друзья, надо ремонтировать. Зеленый тариф, вышел энергоблок, нет электроэнергии. Вот во всем мире цена 20 евроцентов за мегаватт. И 20 евро, вернее, за мегаватт. А у нас 49. Но ничего, ничего. У нас сейчас атомная энергия. И это будет обоснованной ценой. То есть цена в 2 раза больше, чем в Румынии, к примеру, будет обоснована тем, что не работают атомные станции. И нужно срочно покупать уголь у Ахметова. Он ведь остановил свое главное прибыльное угледобывающее предприятие Павлоград уголь и уже не производит на нем уголь сейчас. А нужно будет покупать. А если покупать у него уголь и продавать электроэнергию только тепловой генерации, так и не будет атомной, которая очень дешевая. Есть у нас атомная очень дешевая, потом тепловая, чуть подороже. И самая дорогая, так называемая зеленая, потому что у нас гарантированный тариф до конца 2020 года. Супер тариф, государство обязано выкупать эту электроэнергию и балансировать ее стоимость за счет дешевой атомки и средней по цене тепловой. Так вот, если атомку выключить, цена вырастет, потому что нужно будет балансировать между тепловой и зеленым тарифом, который не снижаемый. И это все делает Буславец, пока вы следите за таким говноедом, как Сережа Лещенко, который получает 300 тысяч гривен из госбюджета, как член Наблюдательного совета Укрзалезницы, за наш с вами счет, чтобы вы не отвлекались. А получите платежки потом, когда-нибудь, может быть, мы вам объясним, так у нас же катастрофа в атомной энергетике. Не работают блоки. Катастрофа. Грядет. Опасность. Платите Ахметову. Не мешайте Денису Ринатовичу Шмыгалю отрабатывать свой кусочек хлеба. Тут немає табу. Олександре, дуже дякую тобі за цю інформативну розмову. Сподіваюся, наступний раз ми вже будемо поряд, а не так дистанційно з тобою говорити про актуальні теми.
Буду дуже рада, запрошую частіше. Судячи з наших реалій української політики, тем в нас багато. Блогери в нас постійно чимось новеньким нас радують. Можна подивитися усі основні новиночки, їх так само є, що... Вони розмножуються. Вони розмножуються, бо всі сидять вдома, робити нема чого. І вони розуміють, що треба використовувати свою камеру, інтернет і... Як полуничка вусиками, знаєш, їх багато, сортимент все більше. Тому будемо сподіватися на краще. Дякую тобі за побажання гарного дня. Бажаю тобі і глядачам позитиву, тримати свій настрій на відмітці такій гарній і не псувати його поганими новинами. Дивіться тебе. Дуже дякуємо тобі. Дорогі друзі, ну а на сьогодні це все. З вами була програма ТБУ. Ми і надалі будемо слідкувати за нашими відомими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Всього вам найкращого, па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.